Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і сьогодні ми розпочинаємо новий проект за одного гравця FIFA 13. І цей гравець, якщо хтось ще не здогадався, його ім'я Артем Владимирович Милевский. Так, це Артем Милевский, його немає в УПЛ, тому я його сам створив. Він у нас вийшов з такої зовнішності, слабо схожий. Тому, хто зможе зробити краще, відішліть мені фотографію, скріншот з налаштуваннями, і я його зміню і в кар'єрі. Тут йому 18 років, тому у нас є всі шанси змінити його долю. Дали скіл йому 66 FIFA. Ось тут десь у нас є. А от за наші цілі 5 голів і 5 гольових передач, але це в Динамо Київ. Ймовірніше, ми підемо в оренду, щоб грати більше матчів і прокачуватися. В кожній серії буде 2 повних матчі, щоб ми могли дивитись за розвитком нашого Артема. Давайте перейдемо вже до першого. Треба запросити. Мо, ми в старті на перший товариський матч. Але це нічого не означає, бо потім нас засадять на лаву, і ми будемо там сидіти дуже довго. Тому давайте запросимо оренду. Нас розхвалював Олег Блохін, а тут десь є ось Артем Милевский, останній трансфер, там, ну не трансфер, а взагалі нас дістали, нас Олег Блохін помітив з молодіжної школи. Він тут розхваляє, ні, не вийти, розхваляє нашого гравця, і зараз побачимо, як ми можемо грати взагалі, а потім підемо в оренду. Граємо ми з Ванкувером, дивимось параметри. Будемо грати на телекамері, щоб все було видно. Граємо за одного Артема і розпочинаємо перший матч в кар'єрі. Тут нам дають Ярмоленка. Чудовий удар. І розпочинаємо. Розпочинаємо наш проєкт «Похмілля в Києві», щоб змінити долю Артема Милевського в Динамо Київ. І в збірні України також. Тут він 25-й номер, як і більшість, мабуть, дізналась про Артема Милевського якраз коли він був під 25-м саме номером. Бойко у нас на воротах. Налаштовувати тактику ми тут не можемо, бо ми одні. Ми граємо за одного гравця і вже нам віддають пас. Артем вже втрачає його. Так, боротьба. Дайте пас. Пас дають на Артема Милевського. І перший удар від Артема. Блокування. Ще не заробив Артем ні на яку машину. Приходиться жити в гуртожитку. Так, фінти. На жаль, зараз настільки погані, можливо, удар від кого ж це був удар? 16-й номер. Треба подивитися. Настільки погані скіли у Артема зараз, що він не може навіть дати з якимось, не може попантуватися, не дати такий якийсь пас, знаєте, коли зажимаєш там певні клавіші, він дає то п'ятою, то ще чимось, то в стилі Роналдіньо, не дивлячись, а тут зараз ще не вміє цього наш Артем. Так, атакує Ванкувер, Мане. Вибачте, Мане на кофі. Зараз, звичайно, буде більше часу коментувати сам матч, бо якщо Динамо Київ не буде виходити в атаку, то ми ж в захист не будемо спускатись. Ми лінивий футболіст, який чекає свого шансу, трошки егоїстичний. Ух, яка помилка. Це хто так помиляється? Це Віда. Домагой Віда. Помиляється. Давайте, хлопці, нам треба атакувати, бо людям не цікаво дивитися, як перекатує м'яч Ванкувер. Нам буде цікаво дивитись на саме 25-го номера. Так, головою. Гарно виграє.
Давай, давай, біжи, біжи, Мілєвський! Ні, не біжить. Біжить, але його там попресували і забрали м'яч. 22-га хвилина, поки що ми нічого не показали. Будемо чекати, пропозиції від якихось клубів, які нас заберуть, скоріше за все, в першу лігу. І там ми будемо, звичайно, найкращими. Там ми будемо забивати, я маю надію, купу м'ячів. А потім повернемось в Динамо. Ох, якось я прибіг дуже, дуже в захист. А потім повернемось в Динамо вже підкованим. Підкованим і будемо здобувати стартовий склад саме в київському клубі. Або підемо в Європу. Раптом нам запропонує Барселона, наприклад, або Реал. От в Реал, так, Мілєвський в Реалі. Це ж взагалі круто. Так, перший гравець, перша жертва була від Артема в дріблінгу. Але Артем пішов на інших. І ще на одного я загубив. М'яч 6-1 зараз нам дають. Рейтинг. Бойко. Бойко на воротах. Також у нього такий пробний період, що за прийом у Артема. 35-та хвилина, не атакує Динамо у зв'язку з цим, і не видно нашого головного героя. Якби в УПЛ зробили одразу Артема Мілєвського, я б просто вибрав його. Тут же можна, коли розпочинаєте кар'єру за одного гравця, то можна або створити свого, або вже почати за реального футболіста. Так би було краще. Так, 18 років у Мілєвському. Трошки нереалістично. І штрафний, перший штрафний здобуває Артем, не впавши. Так. Давайте, давайте, спокійно поборіться. Артем Мілєвський, удар в руки! Ну в руку ж попав. Ні, не в руку. Добивання від когось з наших гравців. Вільний удар. Кенон. Як фотоапарат. І не тільки. На воротах у Ванкувера. Не бачимо ми прізвища своїх гравців, тільки суперників, бо постійно ми включені на Артемі Мілєвському, який зараз буде пробувати здалеку удар! Прямо в голкіпера. Прямо в голкіпера. Гармаш. Гармаш помиляється. І на цьому перший тайм закінчився так швидко. Кілька ударів було від Артема Мілєвського. Найнебезпечніший пішов прямо в руки голкіперу. Так, давайте трошки активніше грати, щоб було цікавіше. Будемо трошки і спускатись вниз, допомагати захисникам. Ми ж хочемо змінити долю Артема. Тому нам треба грати трошки іншим стилем. Бути активнішим на полі. Ярмоленко. Ярмоленко помиляється. Зовсім ніяк грає Динамо Київ. Початок сезону, звичайно, всі приїхали з гулянок, з островів. Там, мабуть, вони не дуже так режим підтримували. Там і пусце, мабуть, у когось є. У того ж самого нашого Мілєвського. Якщо ви бачили відео, два відео, одне, як з ресторану виходив Мілєвський. Так, їздить він зовсім не по правилах дорожнього руху. А друге відео, коли якийсь журналіст чи хто там обдурив Олега Блохіна і представився батьком Артема, і там деякі факти розкрились про цього гравця, як він приходить на тренування і так далі. Ну, тепер його вигнали з Динамо, новий контракт не підписаний. І навіть кажуть, що Артем може завершити кар'єру. Хоч і дуже багато приколювались і жартували над Артемом, ну чогось не хочеться, щоб він завершував кар'єру. Якийсь він такий став талісманом Динамо. Він розважає якраз вболівальників, а поки я тут філософствую на тему Артема Мілєвського, нам Кенні Міллер забиває гол. Ну тепер давайте якось активніше. Велоз виходить замість Сидорчука, ось Сидорчук був 16-й номер. Молодий гравець. Велозу. Так, тепер молодий гравець Сидорчук, звичайно, а не Велозу. Велоз вже поставлений гравець. О, Мілєвський забирає м'яч.
Давай, Мілевський, розганяйся. Розганяється під себе і не виходить, зовсім не виходить сьогодні. Гра, невже це не встиг відійти від відпочинку, від відпустки. І може напередодні все-таки сходив трохи в клуб. Хоча ну не можемо ми так різко змінити його долю, його поведінку. Тому так, Арена Сіті за ним, звичайно, скучила. Так, це яка там хвилина? 73-я хвилина, Динамо Київ просто виключило з самого початку матчу. І ставить під загрозу цікавість серії. Бо так грати не можна, як грає зараз Динамо. На жаль. Не хочу я грати за всю команду в цьому проєкті. Там можна грати за одного Мілевського або за всю команду. Звичайно, ми так робити не будемо, бо це просто буде схоже на проєкт там, де Динамо Київ. Тут саме сенс цього проєкту, що грати за одного гравця. Так. Щоб отак от голкіпер не вибивав постійно в поле з вільного удару, треба натиснути просто клавішу пасу. І тоді він розіграє з захисниками. Кенні Міллер зараз нам заб'є другий. Ні, не забиває, але забиває хтось інший. Мане на 80-й хвилині, 99-й номер. У нас якийсь Ванкувер. Я не думаю, що там дуже така ж сильна команда, але вона нас чітко виграє 2-0. Так, давайте все. Давайте на Мілєвського пас. Зараз я сам... Ну, подивіться, ігнорують. Ігнорують футболісти київського Динамо Мілєвського. Як так можна? Самі розігрують, самі не точно дають паси. Хоча я просив і не раз передачу, піднімавши руку. Так. Ну все, беремо в свої ноги. Вже нікуди відходити. Звичайно, без підтримки партнерів ми не зможемо так аж все організувати. Особливо, так, собі пас. Добре, що точно. Мілєвський, все. Побігли. Обіграли. Ага, здвинеш ти Мілєвського. Ай, щось не вистачає трохи Артему, ну ми звикнемо їм грати і тоді... О, так, в центрі поля. Іще одного обігрує. І... Ну хто? Кранчар, забирає м'яч у Артема. Так, тут Лукас повертає Артем Мілєвський. Давайте скажемо, що це була навісна передача на Ярмоленка. Бо це насправді був удар. Ось такий удар. Взагалі техніка. Я після цього матчу зараз вам покажу скіли Мілєвського, які там дали. Там дуже убогі і бідні ці можливості у Артема. Так, 2-0 ми програємо, але це... Так, що там? Нам дали футболку, можна виправити футболку, тепер не заправляти її. Це дуже важливо. Так. Так, виставили нас на оренду. І що там? Нормально, Блохін, бачите, Блохін задоволений, як відіграв матч Артем. Взагалі тут, давайте одразу я вам, щоб не забути, покажу скіли, а потім буду розказувати якісь нюанси. Ось, розгін зовсім у нас ніякий, 61. Швидкість рухів 70, ну, поки що він ніякий. 18 років, 66 загальне і 2,2 мільйони він коштує. Так, нюанси, це у нас є завдання в лізі, це за весь сезон. Також у нас є найближчі цілі, це на 4 матчі. За 4 матчі нам треба от забити один гол, ну це вже бачите з чемпіонату України. Розпочинається, але я маю надію, що ми кудись підемо в оренду. Ось якраз ця новина, що ми хочемо піти в оренду, щоб більше грати і на другий матч нас вже не випускають. Тому ми розраховуємо просто його. І ось так, щоб не сидіти весь сезон і не розраховувати матчі. Так, Лукас уже забив. Ми будемо грати, мабуть, в першій лізі. 3-1 виграє Динамо Київ. І ось
А, ось, от зараз включив Олег Глухий нас у список оренди, тоді він розглядав, ще з керівництвом. О, і нарешті нам Десна Чернігів. Десна Чернігів, $1500 в неділю, в тиждень буде платити. Я згоден. Я, наприклад, згоден за Десну грати, Чернігів. У мене найкращий мій друг з Чернігова, і він вболіває за Десну, тому я приймаю цю пропозицію. І Артем Мілевський іде в оренду в Десну Чернігів. Ось так, от один матч ми навіть в цій серії проведемо за Десну. І це буде товариський матч. Давайте подивимось, чи ми тут... Так. Нас вітають в команді. Мають надію, що ми швидко адаптуємось. І будемо насолоджуватись часом, проведеним в Чернігові. Ми, звичайно, в старті. І дивимось. Артем Мілевський, 66, і він найкращий гравець цієї команди. Так, і розпочинаємо матч товариський. Вже в наступній серії буде у нас... Так, які тут форми? Ух, так. Не сильно великий вибір. Давайте в синій зіграємо. А з ким ми граємо? Фредрікстад. Щось у мене таке враження, що це або шведська, або норвежська команда. Не чув я про таку. Павел Григорський. Мабуть, поляк. Обслуговує цей матч, і тут ми вже, звичайно, повинні забити. Дивимось на їхній склад. Так, і на свій трошки глянули. Не знаю я гравців Десни, чесно кажу. Не слідкую за першою лігою. Так, ось, 17-й номер, треба взяти собі 10-й. Представляють, звичайно, весь стадіон прийшов подивитися на Артема. На молоду зірку. Тут молода він зірка. І розпочинаємо. Розпочинаємо другий матч в кар'єрі вже за новий клуб. На сезон, я так розумію, нас віддали. Тому перший сезон у нас буде похмілля вже не в Києві, а в Чернігові. Але проєкт називається в Києві, тому назву я так і залишу. Так, Мілевський з м'ячем. Я казав, що ми будемо егоїстично грати. Пробиває і падає одразу. О, а отут ми віддали пас. Ще один удар. Блокують захисники суперників. Не запам'ятав, звичайно, я назву команди. О, на нас будуть кидати. І це пенальті. Ні, це не пенальті, але Артем вже випрошував його. Цікаво, в Чернігові є гарні клуби, так, ну, такі, що достойні нашого гравця. Так. І Артем Мілевський, удар! Удар, там рикошет буде кутовий. У нас тут є шанси головою грати, ми 189 сантиметрів зросту. Брав я дані з Вікіпедії, з української начебто. 189 сантиметрів зросту, по 87 кілограм, що піднабрав. Нічогенько Артем. І тому... Йому дали такі скіли, що він не повороткий, не швидкий. Так, давайте опускатись. Будемо такі розігруючі. Не просто форвард, а будемо так іще розпасовуватись своїми гравцями. Будемо їм допомагати. Ось. А по можливості ось так от будемо... Ай, не в ту сторону. Це ж порушення. Арбітр, давайте з ним поговоримо, підемо. Ти що, арбітр? На жаль, не можна збити арбітра. А було б дуже непогано. Підкат у мене був якраз в його ноги. Так, давай, Борис, 14-й номер. Треба вчити прізвище гравців Десни. Чогось западає сьогодні голос. Вибачте. Так, 16-й номер. Давайте казати партнер по команді. Щоб не називати, як в старих футбольних симуляторах, там в PES старому, можна було так поставити, що він буде казати по номерам. Було досить дивно, коли там казав Зідан, Фігу, number 12, або ще якийсь тем. Дивимось, наш голкіпер вибивай. Вибивай, швидко на нас вибиває голкіпер, головою ми програємо кому там. Що це за здоровий такий захисник?
Не будемо сильно вибігатись також. В захисті грати це і допомагати це добра справа. Але у нас виносливості, витривалості не так багато. Так, давай. Нахід. Нахід віддає нам передачу. Наш гравець обробляє дуже довго. Артем М'яч. Не грають. Не грають наші команди. Нічого, я думаю, ми як вільємося в цей режим. В такий режим кар'єри, тоді буде дуже цікаво. Ну, взагалі, планується, не знаю, я б зіграв, звичайно, там, сезончик. Сезончик за Динамо, все-таки. Ну, цей сезон за Десну, наприклад, потім за Динамо сезон, а потім круто було б перейти в той же самий Реал. Я б не сказав, що я прихильник Реала. Я взагалі часто проти нього вболіваю. Та що ж це таке? Я поки розмовляю, не можу обіграти гравця, не голкіпера, звичайно, гравця. Не вболіваю я за Реал, особливо коли там був Мауріньо, це. Але от якраз в симуляторах чомусь мені завжди хочеться прийти в Реал. Так, що там, 5 гравців ми вже обіграли за допомогою фінтів і нам дали якийсь плюс один до якоїсь скіла, не знаю, не встигаю я читати. Фредрікстад приїхав в Чернігів і поки що грає з нами 0-0. Так, ну все, 5,9 треба заробляти. Заробляти пункти, рейтинг, і ми не подивилися, які у нас цілі тренера на сезон в Десні. Звичайно, там буде більше голів, ніж 5, мабуть, голів 9 буде. Я так прогнозую, я вже грав колись своїм гравцем. Починав я в четвертій англійській лізі, бо тоді УПЛ у мене ще не було встановлено. Не вистачає зараз часу, щоб і записувати летсплей, і самому пограти там своїм гравцем. Зробити по своїй подобі свого зросту і там трошки своєї зовнішності. Весь час відходиться таки на летсплей. Так, по можливості. Як з'являється вільна хвилинка, то включаєш бандікам і давай. І давай записувати. Так, та що ж це з прийомом таке? Давайте покрутимось. І пірнає в діру. В діру пірнає між захисниками, б'є. Але там автобус, там стіна, яка не дає пробити нормально. Так, неактивно, не так активно все йде, як в проєкті Динамо Київ. Там ми граємо всією командою, тому якось розігруємо швидше, і у нас є швидкі гравці. Тут у нас повільний Артем, і... Ох, який удар боковими ножицями! Від гравця нашого Фурта йде на заміну, і Картушов. Картушов виходить на поле. Навіс, головою удар ще один. Ну, знаєте, з такою грою нас засадять на заміну і в Десні. Тому треба щось робити. Що там у нас? 6-0. Ну, такий середній рейтинг. Найсередніший. Якщо можна так назвати це. Ми розпочинаємо з рейтингом 6-0. Тому зараз граємо так, як і розпочали. Яка там хвилина, не бачу. 68 хвилина. Мілевський вибиває м'яч. Не точно, не вдало. А тепер в відборі бере участь, і оцей в салатових бусах погано зіграв. Так, не можна програвати, щоб перед сезоном був гарний настрій. Так, Мілевський. Мілевський віддає на не знаю кого, і запускай. Запускає нас гравець, нема вже сил. Але, давай, Мілевський удар! Куди? Куди ступню викрутив? Так, у нас Малюк виходить, виходить за поле, а на поле виходить Кобець. Перший такий реальний момент у нашого Артема, у Тьоми, який він сам створив і не реалізував. Так, пас на Тьому, авторитет тут шалений у нього.
Так, головою. Я думав, що все-таки приблизно в мою сторону виб'ють головою. Але не сталося так, як гадалося. Або сталося так, як не гадалося. Не будемо заморочуватись над цим. Гарний пас від Артема на нашого партнера. І давай, навіс! Навіс! Артем! Артем! Перший гол Артема Мілевського. Чіпляють нас. Але ми підбіжимо, звичайно, до камери. І ось так попливем. Артем Мілевський. Не знаю, як тут показувати на спину собі, на прізвище. Але Артем Мілевський з лету лівою ногою пробив і забив на 81-й хвилині. Дебютний гол від Артема в кар'єрі. Він вже дуже втомлений. Зараз трошки відпочиває. Ого, так він там взагалі втомлений. Чи вистачить у нього відсвяткувати цей дебютний гол сьогодні з дівчатами та партнерами по команді? Артем не жмот, він віддає пас. І буде кутовий. Кутовий на останніх хвилинах. І ще одна наша заміна. Мельник виходить замість... Мельник? В Мельник? Це дуже цікаво, бо... Я вчився в школі і в паралельному класі був такий собі Владислав Мельник. Він ходив в динамівську школу. Звичайно, як людина він був не дуже. Не знаю, може змінився. Ну, футбол грав так непогано, наче. Невже це він? Невже це зараз я граю Артемом Мілевським з знайомою мені людиною? Ну, не знаю. Я з ним не дружив. У нас були різні погляди на життя. Так. Перестали про нього. І так, Твіттер. Ну, Твіттер. Твіттер. Зараз. З м'ячем. Ми виграємо. Нам нікуди поспішати, але у нас сил немає взагалі. Артем Мілевський головою виграє вже 5 разів. І нам додають гра головою. Короткий пас 10 з 10. 10 ми вже зробили. Теж нам щось дали. Мабуть, сам короткий пас і дали. Так, ми... І вже 10! Особливі прийоми нам дають. Це дуже класно, бо ми тепер можемо з пантюшечкою дати пас. Так, все, всі вітають Мілевського. Звичайно, він забив переможний гол. Так, кращий гравець матчу Артем Мілевський. Контроль м'яча нам дають, пенальті плюс один. Давайте дочекаємося з кінця. Вибір позиції при атаці. Бачення поля. Удари з лету. Так, це може бути довго. Ні, все. Все, 9,3 нам поставили. Ми ще досі в динамівській формі на фотографії, бачите, зараз. Я знаю, як це змінити. Це треба не сюди. В успіхах отут можна дивитись, що треба зробити, щоб підвищити собі скіл. До речі. Так, давайте поставимо собі 10-й номер. Ми будемо так, 10-м. І виправимо футболку собі. І зараз нам покаже, що ми вже в синій формі. Бачите. Так, отака була перша серія, ознайомча. В наступній серії вже будуть офіційні матчі з Арсеналом з Білої Церкви та... Це я вже не бачу хто. І Буковиною. Будемо ми в першій лізі, будемо старатись вивести Десну в вищу лігу, в УПЛ. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх та коментуйте і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакте. На цьому закінчуємо і зустрічаємось на наступній серії. На все добре!